Від туристичного потенціалу до ремонту доріг. Усе, що вас цікавить про Олиську громаду, будемо говорити сьогодні впродовж години прямого ефіру програми «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди, зокрема, це Олександр Прендецький, Олицький селищний голова. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Олена Кузьмич, консультантка з комунікації Волинського регіонального відділення Асоціації міст України. Добрий вечір, глядачі. Дякую, що погодилися і доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Хочу звернутися одразу і до вас, наші телеглядачі, адже і ви можете сьогодні зателефонувати до нашої студії за номером телефону 0800 40 00 12 та поставити своє запитання. Усі дзвінки на території України абсолютно безкоштовні. Також можете писати свої запитання під трансляцією у Фейсбуці та Ютубі. Я обов'язково буду ваші питання озвучувати. Перш ніж почати наше обговорення, пропоную подивитися довідку. Олицька громада розташована у Луцькому районі. Вона складається з одного селища – Олика. І таких сіл, як Дерно, Котів, Ставок, Путилівка, Мощаниця, Дідичі, Хром'яків, Залісоча, Горянівка, Покащів, Одиради, Жорнище, Чемерин, Носовичі, Личани, Метельне. Населення – 11 800 мешканців, площа – 262 кілометри квадратних. Домінуючим в економіці селища є сільськогосподарське виробництво, зокрема рослинництво. Вирощують зернові та овочеві культури – цукровий буряк. Адміністративний центр громади Олика внесена до списку історичних населених місць України. Вперше згадується в Іпатіївському літописі у 1149 році. Нині там розташовані пам'ятки архітектури національного значення, зокрема замок, костел Святої Трійці, Луцька брама та інші. Зазвичай ми починаємо наше обговорення з того, що починаємо говорити про фінансову складову, але сьогодні будемо говорити про туристичну. Адже кілька місяців тому прогриміла новина про те, що на Олицький замок нарешті виділяють гроші. Йдеться про мільйони гривень. Пане Олександре, розкажіть більше, скільки ж виділили і на що саме? Так, на сьогоднішній день на замок Радзивиллі в Олиці виділено 10 мільйонів гривень, це 5 мільйонів 600 на самі роботи, що пов'язані з археологією, і решту коштів виділені на роботи, пов'язані з протиаварійними роботами. Але кажуть, що загалом потрібно 474 мільйони для того, аби всі роботи повністю виконати. Тобто 10 мільйонів – це дуже-дуже маленька часточка з необхідного. Звичайно, але початок вже сьогодні є, роботи проводяться, тому і населення радіє, і все-таки ми побачили здвиг цієї ситуації. Для нас це дуже велика подія для громади, тому що об'єкт знаходиться в такому стані, який потрібно догляд йому. Сьогодні. От. Тому 10 мільйонів – це тільки на сьогоднішній рік, на сьогоднішній день і до Нового року. На слідуючий рік планується, звичайно, я думаю, що все-таки державою виділено коштів більше. Ви кажете, роботи проводяться, тобто вже нині там щось відбувається? Вивчають археологи, вивчають на сьогоднішній день, як будуть проводити до Нового року, щоб освоїти все-таки тих 10 мільйонів гривень. От, тому потрібно готуватися, і знову ж таки до Нового року небагато часу лишилося. Ми просто вчора там були, намагалися знайти охоронців, якихось людей, щоб хтось нам розповів про роботи, в принципі, але нікого так і не побачили, то просто подумали, що поки що роботи відтерміновані. Але ви кажете, що щось відбувається? Так, можливо, відбувається. На наступний рік чи вже є якісь обіцянки? Обіцянки, конкретних обіцянок немає, але все ж таки сьогодні був затверджений бюджет державний, от, і виділені чималі кошти на такі об'єкти наші, які перебувають в комунальній власності. От, тому ми маємо велику надію, все-таки, що частина цих коштів буде спрямована на Олицький замок.
Олено, про туристичний потенціал Олики, думаю, говорити можна дуже багато. Наскільки він серйозний і що потрібно зреалізувати в цьому напрямі, аби дійсно туди почали їхати люди? Ну, я би сказала, що, напевно, тут треба працювати громаді, ну, в кількох напрямках. Ми бачили приклад Торчина в цьому році, так, який спрацював дуже круто з Українським культурним фондом і фестивалем. І в Олиці теж цьогоріч був, ну, такий мегапотужний захід. І я би сказала, що, напевно, це перший такий напрямок, це напрямок атракції. Тому що так ми можемо сказати, що в нас дуже багато громад, в яких є історична спадщина, але, ну, це стіни, фактично стіни, а їх треба наповнити якимось духом, так, щоб люди захотіли туди приїхати і не лише прийти на екскурсію, але й, можливо, покуштувати якоїсь традиційної страви, чимось зайнятися, щоб це було цікаво і дітям, і дорослим, і, власне, провести там цілий день, щоб можна було ходити по навколишній території. Другий, як на мене, такий можливий, це такі, як би сказала, маршрути успіху, коли, наприклад, об'єднатися з іншими громадами. Припустимо, наприклад, якщо ми їдемо в Володимир, так, то ми їдемо взимно, тому що там 5 кілометрів невелика відстань. Можливо, Олиці було б доцільно об'єднатися в цьому плані з іншими громадами, щоб теж зробити якісь туристичні маршрути, так, щоб ви їхали, зрозуміло, теж не лише до вас, але є кілька. Ну, я би так, можливо, їхати в Клевань і їхати в Олику недалеко. Знову ж таки, в Клевані замок, у вас замок, об'єднати зусилля, це, як на мене, це було б дуже доречно. Ну, і знову ж таки, так, працювати з археологами, працювати з істориками, тим паче, що в нас зараз є дуже багато крутих молодих спеціалістів, які можуть вдихнути, ну, якесь нове віяння, не зашорене, так, що можна зробити для того, щоб відновити це все. Тому що, коли починалася децентралізація, ми дуже хотіли, як експерти, щоб відновити оцю славу містечок. Ці містечка були і районними центрами, ці містечка були в свій час і великими культурними центрами. І, власне, щось вдалося, щось ні. Тому хотілося б, щоб, можливо, Волинь була знана не лише там Шецькими озерами, так, а саме оцими містечками, які, наче Фенікс, починають відроджуватися з попелу. Одразу хочу запитати, чи буде у 2022 році фестиваль? Звичайно, буде. Звичайно, буде. Він буде трішки в іншому ракурсі. От. Ми поки не будемо відкривати, говориться, всі карти для цікавинки. От. Але ми вже над цим працюємо. Ми працюємо, можна сказати, що з наступного дня після проведення фестивалю цього року. От. Тому вже є багато напрацювань. Багато у нас на сьогоднішній день ми подали на міжнародні гранти. Також на Український культурний фонд ми сьогодні працюємо. Звичайно, що і до обласної ради зверталися, і самі велику роботу проводимо по цьому, тому що у нас сьогодні створений Центр культури дозвілля, і який в основному займається тільки фактично роботою, тому що в туристичному напрямку Олики. От, я думаю, що буде цікавинка, і більш детальніше ми будемо вже з наступного року показувати, що буде входити в програму самого фестивалю. Одразу хотіли запитати, за чиї гроші, але ви вже, бачу, частково відповіли на це питання. Наскільки я розумію, ще шукаєте спонсорів? Звичайно, так. Так, звичайно, як говориться, коштів ніколи багато не буває. От, тому в мене більш такий господарський підхід до цього. Я би хотів би все-таки, щоб цей фестиваль, який ми провели його дуже швидко. Це відбулося як? Ми зібрали конференцію, яку очолила Ірина Мирославівна Костанкевич 26 травня 2021 року. І фактично за три неділі до фестивалю ми вирішили провести цей фестиваль. От. Тому все було дуже швидко зроблено, але було зроблено нормально, якісно, тому що працювали професіонали. На слідуючий рік ми плануємо все-таки залучити максимально і своїх зусиль, все-таки, щоб сягти на ноги, нам потрібно багато і матеріалів, і всієї різної допомоги. О, тому фінансова підтримка – це є основною, можна сказати, складовою фестивалю. Але про цей фестиваль, коли ви сказали, що всього три тижні підготовки, то було дуже багато людей, просто колосальна кількість, було так. Дуже багато екскурсій, багато атракцій, то я думала, що ви його готували довше, то якщо дійсно будете готувати одразу з наступного дня, той, який відбудеться у 2022 році, то він має бути з розмахом, як мінімум так, вже всі так. Будуть цього очікувати. Те, що сказала пані Олена про співпрацю з іншими громадами – і от про такий туристичний маршрут, певний напрям, що про це думаєте? Чи вже також розвивали цю тему? Так, ну сьогодні наша громада входить в туристичний маршрут «Волинський спадок».
От, згідно цього маршруту, у нас також дуже багато є дещо показати туристам. От, тому, в принципі, вже на сьогодні проводяться екскурсії по вулиці туристичними підприємствами. От, звичайно, ми також працюємо над тим, щоб все-таки знайти і міста побратими, і з Польщею, і тут на місці, наші Новолинські. От, тому ми також розглядаємо дане питання, і це дуже також цікаво. Інфраструктура навколо замку, навколо костелу. Що думаєте про це? Коли вона буде, чи знову ж таки чекаєте на це гроші також з державного чи то обласного бюджету? Звичайно, наша громада на сьогоднішній день не спроможна фінансово закрити всі питання. Тому і ми надіємося і на обласну владу, і надіємося на центральну владу, те, що нам все-таки допоможуть наповнити інфраструктуру, зробити благоустрій самого центру містечка Велике. Але ми на сьогодні не зупиняємося, ми працюємо. Ми цього року дуже багато роботи проробили щодо розробки проєктів, це що стосується і доріг, тротуарів, благоустрою самого центру селища. І, відповідно, також зроблено чималий проєкт, що сьогодні вже можу заявити, це капітальний ремонт будинку культури під ЦНАП, селищну раду та будинок культури, от, який знаходиться напроти самого замку. От, ну, це вже буде дуже велике наповнення навколишньої території замку. Ну, і, звичайно, ми і зрізанням дерев, і садінням дерев дуже багато роботи відкриють. Це рано говорити. На сьогодні ми пройшли по програмі ДФРР. От, вже є відомі результати. Ми війшли, все-таки буде фінансування у 2022 році по ДФРР щодо нашого ЦНАПу, тому ми надіємося все-таки, що кошти надійдуть і по співфінансуванню ми зробимо ці роботи. З багатьма громадами ми говоримо про те, що вони запізнилися із створенням, бо ті, хто були створені одні з перших, у них вже є і ЦНАП, і було, можливо, якось більше проєктів, більше державного фінансування, а ті, хто були створені пізніше, і тим більше таким історичним спадком, їм зараз набагато складніше. Що про це можете сказати? Погоджуюсь так, тому що Олика могла стати, якщо не першою, то принаймні там в першій двадцятці, напевно, тих громад. І кілька разів ініціювався цей процес, і довколишні села, якби, ну, були переговори, ініціювався процес об'єднання. Але я би сказала, що нам, можливо, іноді заважає оця наша містечковість. Тобто, голови, мабуть, все ж таки вирішили, що вони хочуть залишитися маленькими, але головами. Такий егоїзм такий спрацював, так. Можливо, їх не переконали здобутки інших громад, на жаль. Так що громада могла б постати раніше, якщо я не помиляюсь, там могло бути навіть 6 чи 7 сіл, ну, на різних етапах, ну, на це мається на увазі громад. Проте цього не сталося, ну, маємо те, що маємо. Так, можливостей було трошечки більше, але це ж не означає, що ми зупинилися і процес зупинився. Так, і що їх немає зараз. Так, і тим паче, зважаючи на те, що держава звернула увагу, це взагалі, ну, як на мене, це дуже великий плюс. Добилися все ж таки того, що виділені кошти, ну, і тому тут треба, якби, не зменшувати обертів і тільки рухатися вперед. І я би додала, що, можливо, знаєш, в цьому би допомогло ще така туристична штука, як брендування. Тобто, мені здається, що насправді круто, коли б там волинські нардепи були б в Верховній Раді умовно, там, в футболках з замком Олицьким, з якимись там термосами, зонтиками, ще чимось, тобто, щоб громада стала впізнаваною не лише на нашому рівні, так ми знаємо, що таке Олика, там хтось їздив, хтось ні, а щоб навіть, ну, от, там підійшов, спитав, а що це в тебе таке за футболочка? Слухайте, тепер, пане Олександре, у вас є нова мета забезпечити усіх нардепів футбол. Волками Олика, це круто, а з іншої сторони десь там зображення замку та Волинь, аби вони знали, де воно розташовано з маршрутом. Ми вже поговорили так про туристичну привабливість, бо є дуже багато питань. Перші 10 мільйонів є, але знову ж таки тому радіти ще мало, тому що залишається ще понад 450 мільйонів для того, аби зробити все, як воно має бути, і повністю відреконструювати. Ми запитали людей на вулицях, що б вони хотіли змінити в громаді. Ніхто не сказав нам ні про замок, ні про костел, ніхто нам не сказав навіть про туризм загалом. Як думаєте, що відповідали люди? Якісь ваші варіанти, пане Олександре?
Мої варіанти? Ну, звичайно, дороги, тротуари, освітлення. Окей, Олено, плюсую. Гаразд, давайте подивимося, що ж хочуть змінити в громаді люди. Нам краще, щоб трошки дороги, тому що особливо до школи діти по коліна вода. До базару мені їхати, то велосипедом не можна проїхати, мусиш в руках провозити велосипед. Оце саме головне питання для нашої громади. Дороги, головне дороги. Так все влаштовує, дороги. Куди саме потрібно відремонтувати дорогу? От в Чимирин я їду до мами. Мами 87 років, там така вже дорога. Ну як, половину доброї дороги, а в самому селі погана крепка дорога. Ось велика, да, тут же ж тепер уже є замок, історична пам'ятка, так? До якого доїхати також буде неможливо, якщо продовжуватися вибиватися ця дорога, що залишилась. Трохи на дерно зробили, тут не мішало б трошки в центрі поправити, ямок хватає. Дороги краще були, то було добре. А де саме мають бути кращі дороги? Да, воно взагалі кругом, щоб були добрі. А в центрі тим більше, що йолки в центрі великі, де йолки немає дорог. Дороги то погані. Дороги куди саме дороги погані? Ну, до Жорнища туди погані, до Покащева туди погані дороги, до Хорлупів туди погані дороги, ями такі, їде, трусить тебе. Бачите, ви вгадали, люди хочуть змінити дорогу чи то в одному напрямі, чи то в іншому, але все-таки найбільше було коментарів щодо центру адміністративного самої громади. Коли буде ремонт? Ми півроку, це до липня місяця, займалися тим постановкою самих доріг на баланс Олиська Слична, тому що, на жаль, вони не стояли на балансі ні на жодному, ні в адміністрації, ні в нас. На сьогоднішній день вже проведені тендера. Вже є акцептовані учасники, хто буде проводити роботи. От, відповідно, якщо все буде добре, до нового року ми поберемо дозвола на початок будівництва цих доріг. Тобто це буде поточний середній ремонт. Ми надіємося, покладаємо великі надії все-таки, що і Волинська обласна державна адміністрація нас несе в перелік цих дороги для того, щоб їх зробити у 2022 році. Ну і відповідно, що буде фінансування. Тому що для самої Волинської селищної ради зробити ці дороги, це, можна сказати, на сьогоднішній день просто нереально за свої кошти, тому що це порядку 20 мільйонів гривень. Це про що саме йдеться? Про які дороги? Це центр всієї Волики. Да, це лише центр, 20 так, мільйонів? Так, центр самої Волики складається з трьох доріг. От, це по вулицях перерахую. Це вулиця Пилипа Орлика, вулиця Замкова і вулиця Шевченка. Це три дороги. Личани, Одеради, Жорнища, питали люди. Личани, у нас лишилося тільки відрізок дороги. Це дорога обласного значення, відрізок дороги лишився 1 кілометр. От. Ну, надіємося, ми на слідуючий рік закриємо це питання, тому що це дійсно дуже болюче питання. Личани, ми вже знаємо, це близько 15 років, воно так суспільно підняте це питання. Тому, надіємося, на слідуючий рік ми це питання закриємо. Звичайно, по Жорничах ми також плануємо на слідуючий рік, у нас є проекти по дорогах, також поточний середній ремонт. Ми також подамо пропозицію щодо ремонту цих доріг. От. Ну, це дороги районного значення, які проходять через Чимирин, Жорнище. От, будемо надіятися, що ми також будемо включені до переліку. Що вже точно заплановано на 2022 рік, окрім центру? Окрім центру, у нас, звичайно, заплановано ряд, у нас по цьому ми працюємо згідно з програмою соціального розвитку громади. Відповідно, ми не можемо працювати тільки по самій вулиці, тому що у нас є 17 сіл, і для кожного населеного пункту потрібно приділити увагу. Тобто, маю на увазі і фінансову, звичайно, і соціального характеру. От. Тому ми вже цей рік більшості, можна так сказати, працювали над розробленням проєктів, що ми маємо планувати робити, і взагалі проєкти, які вже мають бути готові на 2022 рік на виконання робіт. Тому, наприклад, цього року ми проводимо капітальний ремонт даху і фасаду опорного закладу ліцею в селі Дерно. Проводимо ремонт садочка також в селі Дерно. Садочка, це фасад мається на увазі. Щоб ви розуміли, це кошти приблизно 11 мільйонів гривень. Відповідно, наше співфінансування приблизно десь 20% від загального кошторису. Звичайно, що ми не зможемо за один рік робити всі дороги.
Тому закцентуємо увагу, наприклад, що в одному населеному пункті чи дорога, чи освітлення, але до кожного населеного пункту буде привернута увага, щоб люди бачили все-таки, що ми робимо, а не звертаємо увагу тільки на саму велику. Але прекрасно ми розуміємо все-таки, що замок Радзивилів, да? Лицький замок, це є наша прилина, яка, я надіюсь, буде притягувати кошти. Буде притягувати кошти, все-таки на інфраструктуру наповнює самого населеного пункту. Тому, звичайно, в першу чергу нам потрібно зробити дороги в самому центрі великі, тому що всі їдуть туди, і відповідно туристи їдуть. І це туристи, я надіюся, що все-таки, якщо будуть виділені, зауважу, великі кошти на реставрацію в наступному році, то і знову ж таки, що будуть їхати високопосадовці, які будуть бачити нашу дорогу і звернути на це увагу. Ви сказали, що реконструкція ліцею у селі Дерно 11 мільйонів гривень. І десь там 10 мільйонів гривень, і 20% – це ваш внесок. Щоб зрозуміти, який, в принципі, це вклад громади в порівнянні з усім бюджетом? Ну, це великий вклад, тому що, наприклад, на фасад опорного закладу було наше співфінансування 1 мільйон 700 гривень. Який бюджет громади тоді? Коли на сьогоднішній день, чи ну ми коли затверджували бюджет у 2021 році, у поточному році. В 2020 році ми складали бюджет 2021 року. Наш власний бюджет був 26 мільйонів гривень. Всього було 87 мільйонів гривень. Це субвенціями освітніми і дотаціями. От сьогодні ми йдемо з перевиконанням бюджету. На сьогодні власно вже 34 мільйони гривень. От, і загального, якщо від загального, то це десь в середньому 106-107% перевиконання. От, тому громада розвивається в цьому плані, але ж ми розуміємо все-таки, що для таких масових робіт мільйонів буде мало. От, ми можемо тільки, що ми і зараз робимо на сьогоднішній день, це ми максимально працюємо по різних державних програмах, вивчаємо їх, і що стосується культури, спорту, освіти, інфраструктури взагалі, от, і інших програм для того, щоб максимально брати участь у всіх державних програмах, і не тільки державних, і тримаємо ці кошти для того, щоб ми могли бути фінансово спроможні, бути фінансово спроможні у співфінансуванні, скажімо так. А за рахунок чого було перевиконання? Працюємо. Скажімо так, працюємо, доводимо до толку все-таки те, що є на місцевості. Велика робота проводиться по інтерзації земель. Знову ж таки, була велика робота проведена по фінансовому відділі, а саме надходжень Олицької селищної ради. Було багато підприємств, які знаходяться на території громади, але були не зареєстровані як підприємці і юридичні особи в громаді, тому не сплачувалися податки в нашу громаду. От. І фактично ми попрацювали над цим, і це є наш результат. Чи є якісь великі бізнеси, великі підприємства? Так. Так, є. У нас є і промислові об'єкти, і підприємства, і ну, в основному у нас аграрна, можна сказати, громада. От, у нас 7 великих аграріїв, от, в середньому у нас 17 тисяч сільськогосподарської землі, яка обробляється. От, тому у нас це є бюджетоутворюючим, скажімо, таким підприємством. Також у нас є і чимала будівельна компанія, велика агробут. Також у нас є підприємство, яке виробляє сільськогосподарську техніку, от, яке також є бюджетоутворюючим, тому що там працює близько 100 працевлаштованих. От, деревообробні підприємства. Тому роботи вистачає, ми над цим працюємо. Також сьогодні вже ми завели підприємство, яке буде вирощувати садівництвом займатися. І по розрахунках цього підприємства, по потужностях земельної ділянки, яке сьогодні є їх в оренді, це вже приблизно десь до 5000 працевлаштованих людей в майбутньому. Зараз ще поговоримо про власне робочі місця, але перед тим хочу запитати пані Олени про те, в принципі, про фінансову спроможність громади в порівнянні з іншими громадами в області. Де вона в рейтингу? Тут навіть не скажу, тут треба було мого колегу питати, Василя Андрійовича Грома, він більше в цьому підкований. Ну, насправді, я скажу, що мені приємно чути, ну, тому що я дуже боялася, що коли психлікарня піде фактично з приміщення замку, то це буде для громади великим ударом, тому що ми розуміємо, що лікарня була там ну чи не 50 років, люди з громади працювали, і тут, по суті, такий трохи... Це було ударом. З одного боку, так, ми маємо замок, а з іншого боку, ми маємо людей і ПДФО, яке наповнює бюджет. Тобто, напевно, тут швидше... Тут, бачиш, тут питання про
порівнювати? Це дуже класне питання, яке дуже люблять журналісти, але не можна порівнювати всі громади області. Треба порівнювати з тим, так, що було раніше. Ні, навіть не так. Громади, бачиш, треба порівнювати з такими самими, як вони. Тобто ми не можемо умовно порівняти Луцьк і там Олику, так? Але можемо Олику і Торчин, припускаю. Можемо, припускаю, так. Тобто тут швидше треба дивитися, як громада справилася з ситуацією, так? Тому що, ну, ми можемо сказати, умовно я зараз там скажу, 5-те, 3-те, 17-те місце, але, ну і що? Тобто так, місце в рейтингу це умовно. Умовно, так. А тут ми, чи є робота громади і влади, чи немає? Швидше, напевно, варто оцінювати те, і тим паче, опинившись в, ну, по суті, приймавши кермо влади, в, ну, тобто так, попрацювавши кілька місяців, стикнувшись з коронавірусом, який став, по суті, додатковим навантаженням і викликом, перед яким постали всі громади, то тут я би швидше оцінювала, знаєш, не спроможність громади, успішність громади, так, а швидше, наскільки вдалося впоратися з тією ситуацією і так, як викрутилися, як вдалося вийти. От оце, напевно, найважливіше. До речі, дуже цікава тема, що раніше на місці Олицького замку був психоневрологічний інтернат. Скільки скоротили працівників, де вони нині, чи їх забезпечили якоюсь іншою роботою натомість? Це була психіатрична лікарня. Ну, роботи частково забезпечені, але ж, знову ж таки, ми розуміємо, це медичний персонал, більшість медсестри, які, знову ж таки, їхня заробітна плата приблизно дорівнює мінімальній заробітній платі. І враховуючи сьогодні те, що їх забезпечили психіатрична лікарня номер 1, яка знаходиться в Ліпінах, це, знову ж таки, доїзд. Доїзд на сьогоднішній день нашим мешканцям – це дороге задоволення. От, лишається фактично половина заробітної плати від того, що, от, ну, скажімо так, при розмовах з медперсоналом, які сьогодні добираються от в село Ліпіни, це складає їхня заробітна плата десь 3 тисячі гривень в місяць. Це є нічого, це не є заробіток. Да, правду би сказали, тому що сьогодні ми так, скажімо так, впевнено говоримо, що ми от перевиконуємо бюджет і в нас щось виходить, щось складається. От, дійсно, це було дуже складно, тому що на початках все-таки, щоб зробити перевиконання, ми мусили перекрити, як говориться, цю яму, яка створилася внаслідок ліквідації психіатричної лікарні. От. Ну, щоб ви розуміли, це було скорочено близько 250 чоловік. Це надходження в громаду в середньому 2,5 мільйона гривень відійшло. От. Тому ми це вже перекрили, це вже у нас пішло плюс. Але, знову ж таки, ми розуміємо те, що в даному заході працювали не просто працівники, це були фахівці своєї справи, це були медики. Тому критично, коли сьогодні такі люди лишаються без роботи. От. І тому що ми розуміємо, що все-таки, якщо влаштуватися, чи, наприклад, на найближчі населені пункти, це дається Луцьк місто чи місто Рівне, так? От. Знову ж таки, на ті заробітні плати виняти житло, харчування – це трішки складно для людей. Тому, ну, це сьогодні так, ми це розуміємо, але ми ж працюємо, знову ж таки, над тим, щоб все-таки забезпечити своїх людей. Біля замку є нині якесь адмінприміщення. Розкажіть про нього більше, чи там нині ще є адміністрація, чи вже ні, чи воно функціонує, бо я бачила, що там відкрито, що вивіска є, що це все-таки там будівля лікарні. Що про це ще розкажіть? Це на другій стороні, напевно, самої площі, так? Ви маєте на увазі, так? Да, це ще у нас лишився два відділення лишилися у нас в психіатричній лікарні, як відокремлений підрозділ ВОПЛ номер 1 міста села Ліпін. Це примусове лікування і туберкульозний відділ лишився. Приблизно працюючих десь 50 чоловік, якщо я не помиляюся. О, ну, сьогодні, так, за попередніми даними, також вирішується питання все-таки про перебування там цих відділень. От, власне, чи не йдеться про те, що і ті 50 людей, які нині працюють, вже за кілька місяців можуть залишитись без роботи? Ні, я думаю, що ні. Все-таки ми будемо це відстоювати, що вони там жилися, допомагати в цьому, щоб все-таки ці відділення працювали, тому що ми все ж таки розуміємо, що це надходження нашої громади, і перше за все там працюють наші люди, наші мешканці.
Про робочі місця цікаво, тому що ми говорили там з Мідинською громадою, з Луківською громадою, з їхніми керівниками. Вони казали, що шалено просто люди їдуть за кордон, попри те, що навіть є якісь підприємства, які помалу, але заходять в громади. Як з заробітчанами в Олицькій громаді? Чи їх стільки ж, чи все-таки цифра менша? Ну, скажімо так, до пандемії, я думаю, що навіть кожний п'ятий був, напевно, за кордоном. Тобто це на території Європи. От. Звичайно, люди їздили більшість на заробітки. Сьогодні більш складніше, тому що великі витрати все-таки йдуть на те, щоб туди доїхати і там перебувати. Знову ж таки, складності, що стосується сертифікатів, все інших обмежень. От. Сьогодні так спостерігається, звичайно, що все-таки люди покидають територію громади і їдуть за, скажімо так, з кращою долею, щоб більше заробити коштів. От. Але ми ж над цим працюємо, щоб все-таки залишити людей своїх на місцях, щоб працювали. Основною проблемою є те, все-таки, що от в таких галузях, як промисловість, от інші галузі, як лікарі, наприклад, у нас також складаються такі обставини, що немає фахівців. От. І з цим проблематика. Навпаки, немає людей, кому працювати, так, правильно? Так, по фахах також це проблематика є. Ми вже говорили про те, що пишете певні проекти, як, наскільки я розумію, ті, які відбуваються в нашій країні, так і закордонні. Знаю, що Асоціація міст України, в принципі, радить мати спеціальних проектних менеджерів, чи то таку посаду для того, аби от людина виключно тим займалася. Наскільки вона важлива, що це може дати і от які переваги, власне? Олена. Дякую за запитання. Направду з цим проблема, тому що проблема зі всіма спеціалістами. І лише деякі громади можуть похвалитися проектами-менеджерами, які справді пишуть і виграють проекти для громади. Кажуть, що треба написати 9 проєктів, які будуть невиграшні, і тоді виграється 10-й проєкт. Але, ну, якби кажуть, да, там, стукайте і вам відчинять, я би радила шукати серед молоді, можливо, навіть серед мешканців громади, приваблювати заробітну платнею, можливо, трішечки вищою, чи там житлом. Тобто, коли відбувся процес реорганізації районних державних адміністрацій, чимало спеціалістів, класних професіоналів були просто розхоплені, грубо кажучи, навколишніми громадами. От, тут ще такий, якби, вихід з ситуації, щоб знайти класну людину, але, ну, це такий, я розумію, що це європейська посада, фактично, але, як на мене, така людина потрібна в кожній громаді, тому що багато процесів голови зазвичай зав'язують на собі. Ну, це зрозуміло, що хочеться все контролювати, але я би сказала, потрібно знайти таку праву руку, яка зможе не просто, умовно кажучи, фіксувати, а в нас там дедлайн до якогось там конкурсу чи подачі проєктної документації, а буде таким локомотивом змін. І тому, ну, я би радила знайти, тому що, направду, це і, ну, тобто, це людина, яка ж не тільки відповідає за проекти, це і стратегія розвитку громади, це і різноманітні гранти, плюс це співпраця з міжнародними донорами. І зрозуміло, якщо громада умовно так виграє якісь проєкт міжнародний, то інші донори вже будуть собі дивитися на неї як на потенційного учасника цих можливостей. От, звичайно, це складно, як і все в нашій державі, ну, але от приблизно така ситуація. Як багато проєктів пишете, в принципі, і чи дійсно 9 невиграшних, і вже десь там 10-й таки все виходить? Ну, скажімо так, за сьогодні ми тільки ще новостворена громада, ми перший рік, як можна сказати, існуємо. От, тому, як таких невиграшних проєктів у нас ще немає. Ми надіємося, що ми всіма проєктами виграємо. От, ми трішки шукаємо різні підходи, от, і поради, от, і самі пишемо, і спілкуємося, і комунікуємо, тому із аматорськими гуртками також працюємо, то все із молоддю працюємо, і зараз працюємо над створенням і сторінки самої наповнення по туризму, наприклад, самої великі. От. Будемо надіятися все-таки, що з часом ці проекти війдуть в своє життя і будуть жити, скажімо так. Хто пише проекти? Як я вже повторюся, все-таки, що ми створили на початку комунальне підприємство «Центр культури Дозвілля». От, більшість їхня робота полягає все-таки от напрямку туризму. От, є відповідальна людина в селищній раді, яка працює над написанням проєктів і комунікацією з різними організаціями.
Ми зараз говоримо про такі дуже складні питання, про фінансування, про проєкти, про там якісь організації комунальні і інше, але повернемось до проблем насущних, те, що цікавить людей, як було з дорогами, бо ми можемо багато про що говорити, а люди все одно хочуть, аби була якісна інфраструктура. Ми щоразу в кожній громаді, коли знімаємо, то їдемо в якийсь певний населений пункт, не адміністративний центр, в Олицькій громаді. Це село Жорнище. Що ми там побачили? Зараз подивимося у сюжеті. Це у нас був колись фізкабінет, але апарати всі полишалися. Є ультразвук, є тубус кварц, є УВЧ, є інгалятор. Ну, хто приходить, хто звертається, я всім роблю, не відмовляю. Це ФАП у селі Жорнище. Він одразу на три села обслуговує понад 1500 людей. Та медпункту бути тут ще недовго. Місцеві кажуть, його планують закрити у лютому. Спершу скоротили посаду санітарки, потім фельдшера, нині тут лише медсестра. Так як ходять чутки, то хочуть закривати. Лишили мене саму, я медсестра. Село в нас велике, ну, я думаю, що ФАП потрібен. ФАП є частиною Ківерцівського медичного об'єднання, хоча розташований в Олицькій громаді. Староста припускає, можливо, річ у фінансах. Громада перераховує кошти. Але це, ну, якісь там, можливо, якісь не стільки, скільки вони хочуть. Мешканці села обурені, мовляв, закривають та оптимізовують усе. І школи, і місцевий будинок культури, значить, дійшла черга і до ФАПу. Це єдине, що залишилося в нашому селі. Якісь практично, ну от, хоч якась надія на порятунок тим особам, які не можуть кудись добратися, не мають власного транспорту, не мають якихось таких близьких, які би їми опікувалися. Прийде хоча б сюди, на цей медпункт, щоб поміряти елементарний тиск, щось поговорити, щось порадити. Нам не треба, щоб закривали. Нас хоч є куди звернутися. Біжиш так само, як стара людина, чи хтось, хто хоч прийде, послухає і знаєш. Куди вести ту дитину чи ту людину? Легше. Поки ж усі сподіваються на те, що в Олицькій селищній раді своє рішення змінять і ФАП таки залишиться. Це залежить від нашого селищного голови, якщо він виділить кошти. Наш головний лікар нас тримає до останнього, як він нам пояснює. Тому що, каже, там ще 2 місяці протримує, вже так. І так же, мабуть, рік часу тягнеться. Перш ніж продовжити нашу розмову у студії, хочу звернутися до вас, наші телеглядачі. Ви можете телефонувати до нас за номером телефону 0800 40 0012 і ставити свої запитання. Власне, про ФАП у селі Жорнище, чи буде він працювати? Ну, скажімо так, все-таки от з розмови жителів ми почули, що це чутки, тільки на сьогоднішній день. Так? Проблематика в чому у нас? ФАПи перебувають в оперативному користуванні центру первинної медичної допомоги, яка сьогодні відноситься до Ківерцівської міської ради. Тобто ми не є роботодавцями даних медиків. Дійсно, громадою Олицькою субвенція постійно надходить до Ківерцівської міської ради на отримання наших ФАПів. Це що стосується і електроенергії, і палива, і обов'язкових ліків. От, оплата праці здійснюється за рахунок коштів НЦЗУ. Це державна субвенція на отримання медперсоналу. Моя думка на сьогоднішній день тільки одна. Все-таки те, що грудень місяць – це формування бюджету. От, і це тільки вплив керівництва самого ЦПМСД Ківерцівського на нашу громаду як таку, щоб все-таки передбачили більше коштів на отримання даного ЦПМСД. Тому що вони розуміють, що в грудні місяці ми формуємо бюджет. От. Хоча ми вважаємо, що ми достатньо коштів перераховуємо для отримання даних закладів. І сьогодні мною було особисто прийнято рішення, тому що сьогодні я проводив також роботу з населенням по в селі Залісочі, це були виїзні такі засідання з Залісочі, Дідичі, Одради, Покашів і та сама проблематика. І ми домовилися сьогодні, що до кінця грудня ми дамо запит на міську раду Ківерцівську про те, куди були використані кошти, які були субвенції надані Ківерцівській міській раді на отримання наших ФАПів, щоб вони прозвітували про ці кошти. От, чи вони були використані саме на наші ФАПи. От, це перше. От, і все-таки хотіли
хотілося б почути особисто, зібрати медиків і почути думку керівника самого цього закладу, чому така ситуація і чому він не хоче звільняти наших працівників медичних. Звичайно, ми цього не допустимо. Ми цього не допустимо, звільнення всілякими силами, вони будуть працювати. Питання в тому, що на сьогоднішній день Улицька селищна рада не спроможна, щоб створити своє ЦПМСД. Хоча ми над цим працюємо. Ми працюємо з березня місяця. Ми спілкувалися, у нас основна проблематика в тому, що керівником даного закладу, комунального підприємства, як його створити, мусить бути лікар-адміністратор, який на сьогоднішній день на території фактично ми не можемо знайти. Ми от спілкувалися, мої слова можуть підтвердити, і депутати можуть підтвердити, і фактично працівники ради. Тобто тут питання виключно кадрове. Якщо знайдеться людина, то фінанси будуть, правильно я розумію? Тут така ситуація, що дане комунальне підприємство, якщо створюється, воно отримується за рахунок коштів державної субвенції, СЗУ. Приміщення потрібно, наскільки приміщення я розумію. Приміщення наші, вони перебувають тільки в оперативному користуванні Ківерцівського ЦПМСД. Тому у нас є база, ми це вже вивчали, у нас є дві амбулаторії, в Дерно і в Олиці. В Олиці нова побудована амбулаторія, введена в експлуатацію у 2020 році. Тому у нас є база для того, щоб створити своє, але, на жаль, ми є молодою громадою, ми не можемо це відразу вже охопити. Це і маса роботи, це мають бути фахівці цієї справи, щоб це зробити. Тому що, якщо справу робити, вона має бути зроблена відповідно. Це справа для того, щоб вона жила, а не завтра, можна сказати, закривалася. Тобто, якщо є лікар-адміністратор, який нині шукає роботу, наскільки я розумію, що заробітна плата буде достойна, то може звертатися до селищного голови Олики, і думаю, це можна зорганізувати, звичайно, правильно? Як тоді спілкуватися з тим, що ми маємо сьогодні, правильно з керівництвом, з Ківерцівським МТМО, як правильно знайти з ними зв'язок? Якщо ви кажете, переказуєте їм гроші, вони нібито їх там десь чи недостатньо, чи ні. Яка інформація станом на нині? Що дійсно бракує грошей, які ви перераховуєте? Я б не хотів би цього офіційно там заявляти, тому що я не вважаю, що бракує коштів. Я б хотів би все-таки розібратися, чому така ситуація, тому що тільки я це почув від нашого населення, наших місцевих жителів, що нібито ФАПи будуть закриватися через 3 місяці. Хоча я думаю, що можливо це і неправда. Ми знаємо, що слухи люблять пускати люди. Я надіюсь, що все-таки це неправда, ми будемо далі працювати. Фактично ми мусимо працювати. Ми зустрінемося, поспілкуємося, зберемо медиків всіх, ми це питання вирішимо і узагальнимо, я думаю, що все буде нормально. Поки прямого спілкування з ними не було? Ні, було пряме спілкування, фактично в кожного своя робота, розумієте, для таких зустрічей дуже мало часу. Субвенція йде кожний місяць від нашої громади, у нас підписано договір між Ківерцівською місцевою радою щодо фінансування даних закладів. Тому ми навіть і про це не думали, що якась буде проблематика в тому, що недостатньо фінансування. Але станом на сьогодні в Ківерцях інформацію про скорочення спростовують, наскільки я розумію. Якщо ви кажете, що це все на рівні чуток в населеному пункті. Це не те, що спростовують. Я думаю, що субвенції вистачає нашої. Звичайно, що, можливо, потрібно більше передбачити. Можливо, не справляються з самою структурою ФАПів, тому що в Ківерцівське ЦПМСД ходить велика кількість, не тільки Олицька громада. Це і Ківерці, наскільки я знаю, сьогодні все. І велика частина Луцького району ходить в Ківерцівське ЦПМСД. Якась причина цьому є, ми будемо це визначати і вирішувати. Олено, хочу запитати вас, ми вже скільки їздимо в громади, постійно проблема зі скороченнями медичного персоналу, де дійсно залишається одна єдина людина, яка там і санітарка, і фельдшерка, і ще ліки продає в аптеці, бо там ще така вона невеличка є. І дуже часто чуємо, коли місцеві кажуть, не цього від децентралізації ми чекали. Що скажете стосовно цього? Я скажу так, що... Була сьогодні дуже така розумна думка про те, що це все складно. І це насправді так. І ми привикли жити, від Радянського Союзу відійшли, а до Європи ще не добігли. Ми десь посередині. І проблема наших людей в тому, що вони хочуть, щоб все залишилося так, як було. В Радянському Союзі була гігантомахія, дуже багато медичних закладів, дуже багато величезних освітніх закладів, які зараз треба опалювати громадам. І зрозуміло, що кожна громада стоїть перед, можливо, жорсткими умовами, але умовами, коли треба справді зробити аудит, перерахувати. Все це стосується не лише медицини, це стосується освіти, соціалки, усього. І, відповідно, зробити таку структуру,
яка би функціонувала за певні кошти. І децентралізація дає можливості. І можливості співпраці, про які ми сьогодні говорили. Так, тобто це і різноманітні фонди, і державні можливості. Але потрібно зрозуміти, що і голова, і команда, вони мають бути справді такими функціонерами. І насправді це ж і треба потрібно вникнути і в законодавство. Зрозуміти, наприклад, що говорити про медицину, що змінилося дуже багато правил гри. Тобто, так, держава забезпечує частину, ну якби субвенції, відповідно, забезпечує фактично ну заробітну плату, якщо ми можемо так сказати, так там медикаменти частиною і так далі. І тобто виграє та громада, яка там швидше зрозуміє це все. І так, на жаль, ну. Люди можуть сказати, що вони жертви децентралізації, так, тому що їхні робочі місця ну скоротили і так далі. Але ми живемо в такому динамічному світі, що напевно потрібно бути готовими до того, що зміни будуть неминучі, і можливо вивчати якісь нові можливості для розвитку. Бути готовими до того, що не буде лікаря в селі, бути готовими до змін. Тому що, напевно, да, я розумію, що моя позиція, напевно, не популярна. Але давайте будемо реалістами, тому що ми всі кидаємося за якимись популістичними гаслами, що все буде добре отак. На жаль, все не буде добре отак, тому що треба все фінансувати. І наші люди, на жаль, вони не розуміють, куди, звідки береться їхня зарплата. Якщо вони не там умовно не працевлаштовані офіційно, так, то ці гроші нікуди не підуть і не допоможуть громаді податками. І нашим людям треба більше розбиратися в тому, ну, що не просто, знаєш, за звичкою, умовно кажучи, десь зарплата в кінці місяця прийшла, так? А що, які процеси відбуваються в державі, які процеси відбуваються в тебе громаді. Так, це вдарить по людях, тому що будь-які зміни, вони, ну, на жаль, вдаряють по людях. Але тут так справді завдання для команди і голови, що потрібно зробити щось, так, привабити інвестора, завести роботодавця, провести переговори. Щоб знайти лікаря. Знайти лікаря, так. Тобто, щоб це все функціонувало. І знову ж таки, здається, що, ну, можливо, не дуже якийсь такий оптимістичний прогноз, але, ну, ми йдемо до того, що ми маємо змінити трошечки отут, ми маємо змінити трошечки наше мислення. Тому що не може система, яка була раніше, так, функціонувати в нових умовах. Тобто і люди так чи інакше мусять, ну, зіштовхнутися з такою суворою реальністю, ну, на жаль. Ти, зрештою, зараз ще перехідний період, коли ще ніби все тільки змінюється і ще остаточно нічого не вирішено і може все-таки після переговорів залишиться там ФАП і все буде добре і, зрештою, згодом і ви знайдете відповідно лікаря. Ще, що люди говорили, все-таки про клуб, про те, що він там досить великий і не функціонує. Розумію одразу чому, тому що дійсно опалювати він величезний, його дуже складно, але чи є хоча б якась можливість, аби він згодом функціонував? Насправді, на прикладі клубу «Свій Жорнич», да, він дуже давно знаходиться в закритому стані, дуже давно не використовується цей клуб. От, і, звичайно, я хотів би, щоб і клуби працювали, культура – це також наш саморозвиток. От, але сьогодні спрямовувати увагу, ну, основна увага в чому? Основна увага – це фінансування, знову ж таки, все полягає в фінансуванні. Тому, коли у нас на сьогоднішній день перебуває 10 шкіл на балансі, 7 садочків, от, нарахуючи СНАП і інші об'єкти, бібліотеки, от, і тільки, скажімо так, чи в двох, чи в трьох об'єктів є дах, дах, якому не 30, не 50 років. От. Нема фасаду і дверей, і вікон. От. Тому, звичайно, ми спочатку спрямуємо увагу на ті заклади, які вже сьогодні функціонують, які перебувають, особливо дітки. От. Ну, відповідно, що по культурі ми також працюємо. На сьогоднішній день ми працюємо над тим, над створенням школи мистецтв на базі Центру культури «Дозвілля». Це також має бути реконструкція певного об'єкта. І це тому на культуру ми просто не залишаємо її восторонь і стараємося і фінансувати трішки, і щось робити по цьому, залучати максимально населення. От, тому я думаю, що з часом ми також звернемо увагу і на будинок культури «Свій Жорнич». У нас їх є взагалі 6 будинків культури.
Які не функціонують? Ну, функціонують. У нас, звичайно, функціонує будинок культури, це один на сьогоднішній день. От, у нас не функціонує Слікотів, Покащеві, Одрадах, Жорнищах не функціонує. От, один єдиний це будинок культури, це де ми знаходимося, сама селищна рада, це також є будинок культури. Просто згодом, там через років 5-10, стан аварійності стане... Звичайно, звичайно, про це треба думати. О, тому і ми працюємо в тому напрямку також, щоб залучити все-таки людей, які хотіли би займатися, можливо, якимись спортивними напрямки. О, тобто ми розглядаємо питання і оренди, і надання там на різних умовах, аби тільки люди, як говориться, займалися і з дітками, і з населенням. О, тому проробляємо варіанти, що можна з ними зробити. Тому що, звичайно, що в радянські часи ці приміщення будувалися в масштабній, скажімо так, квадратурі. От, і сьогодні їх дуже тяжко отримувати, навіть просто для опалення і, звичайно, для електроенергії інших носіїв. Олена, хочу спитати вас, не тільки в Олицькій громаді, а й загалом є дуже багато не тільки клубів, які пустують, а й сільських рад. Там, наприклад, раніше, відповідно, була сільська рада, нині немає, староста десь переїхав разом з амбулаторією, знову ж таки, приміщення пустує. Що з ними буде далі? Бо люди кажуть, років 5-10 їх не стане, вони зруйнуються. Дякую за запитання. Якщо я не помиляюся, не можна відразу так взяти і продати сільську раду за аукціони. Там є певна, певні вимоги, і певний час після того, щоб адміністративне перевести в інше, що можна з ним щось зробити. Це по-перше, є така часова маржа. А по-друге, абсолютно погоджуюся з тезою про те, що це були, як я зараз кажу, музеї палаців культури швидше, ніж діючі речі. У нас є позитивні приклади, і насправді це теж якби шлях для Олицької громади. Можна, відремонтувати це одне діло, бо воно буде стояти як музей. Тобто, справді, туди треба заводити молодь. Зараз існує дуже багато програм по USAID, по міжнародному донору, який заводить по молоді. Тобто, це і створення молодіжних центрів, і створення молодіжної ради. І те, що ви сказали, це чудова ідея, тому що в певних громадах, наприклад, фітнес, йога, та це здається дивно, що там не в Луцьку можна зробити такі курси, але, наприклад, є людина, молода людина, яка хоче і зарплату собі отримати, і бо от така ж не функціонують, зачинені. Але знову ж таки, зміна мислення наших людей. Прийти відчинити клуб, піти в 6 вечора додому і отримати за це зарплату. Це не робота працівника культури. Це дуже просто. А якщо не отримати зарплату і те саме зробити, тоді це вже складніше. Так, але розумієш, так. Тобто ми говоримо сьогодні цілу програму про те, що потрібно змінювати мислення. Це дуже важко. Це відбувається, десятиліттями. І це, якщо ми будемо, кажуть, що вода точить камінь не силою падіння, а частотою падіння. І якщо поступово змінювати, то ці процеси можливі. Але зрозуміло, що там в добі 24 години іноді важко насправді охопити все. І відповідно, чому так в нас завжди йде освіта, напевно, найперше. Тому що це, напевно, найбільший такий вектор, куди ми спрямовуємо, куди громади спрямовують свої сили. А все інше, умовно кажучи, соціалка, культура, ті самі дороги, це не залишковий принцип, це не гарно звучить. Це і навіть не розпорошення зусиль, але вибирається там, де, грубо кажучи, дірка більша, і її в першу чергу потрібно забезпечити, тому що якщо не забезпечити там освітянам, то це буде там соціальне збурення і так далі. Зрозуміло, що, напевно, мешканцям громад треба перестати бути якимись такими ідеалістичними мрійниками і почати, а що ти зробив для громади, так? Тобто, чи ти зацікавився, можна нічого не робити, можна сидіти з скаржитися, що все погано, а можна зараз сотні можливостей, сотні грантових програм для тих самих вчителів, для тих самих представників культури. Тут, питання зусилля. Так, це важко, тому що ми привикли, що в Радянському Союзі там все давали, умовно, нічого ж не давали, але давали, так? А тут треба трохи самому поборотися за себе. Куди далі рухатись Олицькій громаді, що їй далі робити, крім зміни в мисленні самих людей, про що ми вже щойно? Якщо підсумовувати те, що ми сьогодні говорили, я би сказала знайти класного проектного менеджера.
це, ну, по-перше, написати стратегію, яка би була не просто красивою книжечкою, яку поставлять на полицю, а дієвим інструментом і механізмом, плюс сконцентрувати зусилля на брендуванні. І я би сказала, що виходячи з цієї ситуації, знайти якийсь соціально відповідальний бізнес, можливо, медичної сфери. Тобто в ідеалі це була би умовно так, ну, давайте все ж таки трохи помріємо, крута медична клініка недалеко від Луцька, куди би можна було би влаштувати оцих звільнених медичних працівників. Соціальний бізнес би плюс би ще щось давав цій громаді, але, звісно, ну, це ми мріємо, але можна було би щось таке шукати. Ну, оце так, якщо дуже коротко. Пане Олександре, які проекти хочете зреалізувати в найближчому майбутньому? Ну, я ж повторюся, знаєш таки, це проект ЦНАПу. Ну, тому що даним проектом ми закриваємо дуже багато питань, що стосується соціальної сфери, надання належних послуг нашому населенню. Відповідно, знову ж таки, це проект, який передбачає капітальний ремонт будівлі будинку культури. От, в цьому проєкті передбачено і також і будинок культури, і ЦНАП, і приміщення селищної ради. Це приміщення знаходиться в центрі самої Олики. Відповідно, звичайно, це ж наповнення структури самого і благоустрій центру Олики, тому що все-таки це є привабливість нашої громади, і на сьогодні день перебуває в критичному стані ці дороги. Звичайно, ми працюємо над проектами сьогодні, щоб попасти за такий проект «Спроможна школа», що стосується фасадів і капітального ремонту, проекти по освітленню. От, і що стосується благоустрою, висадку дерев, всього іншого. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були протягом цієї години разом із нами. Також хочу подякувати представникам Асоціації міст України за консультацію. Залишайтеся з нами, дивіться нашу програму уже наступного четверга. Можливо, ми будемо говорити саме про вашу громаду. Це була програма «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.